Те, що я побачив, мені здається, це дуже добрі речі для нього особисто. Він власними очима подивився Хуїс містер Путін. Хто такий Путін? Це і є основний вислід нормандської зустрічі. Я би дуже хотів, аби Володимир Зеленський у Путіні побачив слово, яке починається на букву Х. Я би дуже хотів, щоб він у Путіні побачив людину, з якою, в принципі, нема про що говорити. Будь-які способи переговорів з Росією: Нормандський, Женевський, Мінський, напряму, не напряму. Хоч в Африці не має значення формат, в принципі, тема переговорів з Росією є закритою. Тому що це є країна Росія, яка ніколи не виконує взяті на себе обов'язки, яка завжди буде ховатися за серединні формулювання комуніке, там ще щось, там, ще щось. Тобто, в принципі, я би хотів, щоб Зеленський приїхав в Україну. З чітким розумінням, що ну, це не має вирішення, ця тема. Немає. Набагато цікавіше дивитися, що людина, яка починає жити своїм життям, чи вона живе своїм життям, я маю на увазі Зеленського, всередині країни. Те, що він говорить назовні своїм ротом, це все добре. Що він робить своїми руками всередині країни, ось основна арена боротьби, і треба дивитися там. Не на прес-конференції, де він добре виглядає в налакованих мештах. А треба дивитися те, що він руками своєї повної, абсолютної, монопольної влади робить в Україні. І тут найцікавіше, тому що вся та нічна варта вона була зосереджена на темі Норманду. Нам треба переорієнтуватися, основні загрози всередині. Не обов'язково програвати зовнішній фронт. Він взагалі може, його може і не бути. Важливо Україну не перетворити в синьо жовту Росію. А я це бачу: намагання перетворити Україну в синьо жовту, покращену, тюнінговану, лібералізовану, таку причесану Росію з одобрямсами, з зачисткою простору від політичної конкуренції, з передвинування. Перед підпорядкуванням собі всього силового блоку, всіх спецслужб, така одноосібна вертикаль аля Путін. Тільки в нас він ліберальний комік. Це і є сані Жовта Росія. Неважливо, що назовні, важливо, що всередині. А всередині повинно бути розуміння. Я думаю, і Зеленського воно є. Я би хотів, щоб наш президент виніс е, цей результат. Ця війна не має завершення. Ця війна надовго. Я не кажу назавжди. Але від розуміння, що ця війна не має вирішення через якісь прориви, через якісь такі зустрічі, які от мають абсолютно з голови на них все привернути, ця думка вже померла. Ця війна не має проривів. Ця ситуація не має стрімкого завершення. От від розуміння того, мені здається, буде будуватися оцей ефект прозріння Зеленського. Я дуже хочу, щоб він прозрів. Що він зняв з себе зелено рожеві окуляри і подивився на ситуацію. Тверезу. Він не Бог, він не харизма, він не людина, яка отак вірветься в світовий масштаб і все перекавіркає. Він не людина, яка собою, своїм бажанням миру, запалить всіх навколо. Він є дрібний, пересічний, статистичний, східноукраїнський русифікований президентик. Який всього-навсього має побачити ширшу картину? Ширшу картину на ну є для мене все ж таки неосяжність і нескінченність цієї війни. Як з цим бути? Давайте за кілька секунд про це поговоримо.